це страшне слово ботулізм. Ботулізм – це отруєння продуктами, яких накопичилися токсини. І якщо раніше… Це страшне слово ботулізм. Ботулізм – це отруєння продуктами, яких накопичилися токсини. Якщо раніше хвороба вражала любителів м'яленої м'яса та риби, то через терористичний акт окупантів проблема набула нового рівня. Підрив росіянами Каховської ГЕС спричинив масовий мор риби. Тож ми вирішили запитати у дніпрян, чи не бояться вони купляти та готувати свіжу рибу. Все одно покупаємо. Все одно покупаємо. Пусть рідко, але тим не менше. Та ми не купляємо свіжу рибу. У нас риболов привозить з Самари рибу. Ні, не боюсь. Більше скажу, сама їжу на рибалку. Ніколи не купляла, купляю тільки в супермаркетах, яка перевірена. І то там риба не з наших країв, а морська біла. Я не боюся, тому що я купую тільки червону рибу. Ну, поки що ж немає підтверджених випадків ботулізму, так що чому бояться? Ну, я взагалі не вживаю рибу, от, ну, звісно, побаюсь. Я так і принюхаюсь. Один раз там в одному магазині понюхав, а вона з запахом лосось, по-моєму, червона риба. І я остерігаюсь. А взагалі свіжу рибу не дуже купляла, тому що, ну, по-перше, спекотно, літо. По-друге, з останніми подіями, звичайно, свіжа риба, мабуть, до столу не скоро попаде. А свіжу рибу боюсь. Ну, а як же, Каховська ГЕС, дамба. А ще була виявлена, нібито в Одесі ботулізм. Тому боюсь. Я зовсім рибу не їм, не люблю. Та ні, поки не покупаю. Поки не покупаю. Так, десь побаюсь, але з рук стараюсь не купляти. Все головне в супермаркеті, десь там, де є печатки, якісь документи на всю рибу. А з рук так на базарі не купляю.